А далі нова інформація про резонансний інцидент. Правоохоронця, що напередодні здійснив постріл у самого себе. На вихідних в соціальні мережі облетіла шокуюча новина. Стало відомо, що на одній із ТВК в Мукачеві поліціянт вистрелив собі в голову. Йдеться про районну територіальну виборчу комісію. Наразі за фактом вогнепального поранення розпочато службову перевірку. Йдеться у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Сергій Кіпинач, голова районної ТВК, поза камерою розповів нашим журналістам, що сталося це близько 4-ї години ранку. В той час тут ніхто не засідав, приміщення охороняли лише двоє поліціянтів. Виходячи з цього, ймовірно, постраждалий на момент поранення був у приміщенні не сам. До того ж, пан Сергій зазначив, що дізнався про інцидент близько 11-ї ранку, кількома годинами пізніше, ніж, можливо, усе трапилось. Також чоловік підкреслив, правоохоронець охороняв не бюлетені, бо вони апріорі не зберігаються у районній територіальній виборчій комісії, а радше протоколи. Що змусило 29-річного поліцейського зробити такий вчинок, поки що невідомо. Наразі поранений знаходиться у медустанові. Правоохоронця прооперували. Життю його нічого не загрожує, повідомили у відділі комунікації поліції Закарпатської області.